У Дніпрі атовці розпочали заняття на безкоштовних IT-курсах. На них бійців навчатимуть тестувати комп'ютерні програми. Організатори кажуть, для одних це можливість покращити знання у сфері IT, а для інших – змінити професію. Детальніше у наступному сюжеті. У ногу з часом у Дніпрі стартували безкоштовні IT-курси для бійців та ветеранів АТО. Слухачів академії вчитимуть самостійно встановлювати сервери, проводити тестування, шукати помилки та недоліки у нових базах даних, мовах програмування. На навчання прийшли 16 бійців, серед них і військовий Сергій Гізатулін. Тема була давно цікава, вирішив спробувати себе, записався, пройшов тестування, пригласили, прийшов з удовольствием. Друг подсказав безплатні курси для учасників бойових дій. Думаю, чому б не спробувати себе в цій сфері, так сказати. Сфера IT для мене служащих – це точно не чужда. Я як сам воєнний зв'язок, непосередньо з цим працюю, ми з цим сталкуємося. Тобто хочу розширити своє мировоззрення в цьому плані. Аби отримати змогу навчатися безкоштовно, бійці пройшли спеціальне тестування на знання комп'ютеру. І цей курс розбит на блоки. Вот, считайте, что каждый блок – это, как считайте, новый предмет. Но я буду преподавать основы системного администрирования и сетевых технологий. Я буду рассказывать, как данные передаются по сети, какие существуют там технологии, и будем упор делать, конечно же, на практику. Такі курси – чудова нагода для хлопців змінити профіль діяльності, а для декого – пройти реабілітацію, каже ветеран Віталій Пепко. Я працював в ізраїльській фірмі. Разработчикам также разрабатываю свои приложения для андроида. И вот нужно освоить тестирование, чтобы покрывать тестами свои приложения. Курс розрахований на півроку. Заняття по 3 години двічі на тиждень. Метою даних курсів є соціалізація учасників АТО та членів сімей загиблих, а також отримання ними надання їм можливості отримання нової професії в затребуваній сфері наразі в Україні. Після закінчення курсів слухачі отримують сертифікати та зможуть працювати тестувальниками у компаніях-розробниках програмного забезпечення. Марія Требушенко, Роман Вашина, ФОП Ньюс, телеканал «Відкритий».